На 64-му році помер відомий український театральний режисер Сергій Проскурня. Митець, чия смерть надзвичайно засмутила не лише представників культурної спільноти. Про людину, яка більш як 30 років була причетна до найцікавіших українських культурних подій, згадує Петро Троць. Театральний режисер, організатор відомих фестивалів, постановник масштабних державних святкувань. Хоч за що брався б Сергій Проскурня, завжди це спричиняло чимало обговорень та привертало увагу. Насамперед, завдяки нестандартним підходам. Він міг поєднати панків з бортнянським і Моцартом в одному проєкті. Він міг на рівному місці придумати неймовірні речі. Гітарист гурту «Мертвий півень» та ведучий Роман Чайка із Сергієм Проскурнею потоваришував під час першого львівського фестивалю «Вивих» 1990-го. Одразу згадує, як режисер погодився організувати презентацію нового альбому гурту в Києві у досить незвичних умовах. Знайшов якийсь такий клуб нічний, але так тихенько, підпільно всі казали, що це такий негласний гей-клуб. Він каже, будемо робити презентацію там. У нас всіх пороздягав до гола, понавдягав на нас жіночі плаття, порозмальовував нас в якихось таких, звиняйте на слові, курвів вуличних. От. А ще потім під презентацією стробоскоп, світло, всякі варіації, це все на сцені, а до бас-бочки раптом з'являється прив'язаний за ногу живий півень, який все пробує злетіти. Він великий провокатор. Але в хорошому розумінні, який провокує до дії творчості, до дії життя. Для актора та колишнього міністра культури Євгена Нищука Сергій Проскурня не лише театральний діяч. За часів міністерської каденції Нищука вони разом долучилися до багатьох помітних заходів, організації державних парадів, святкування пам'ятних дат. І сьогодні я мушу тебе представляти як головний режисер-постановник державних заходів. Ну, це ж неофіційний статус. В нього була в одного з небагатьох в Україні здатність бути режисером-державником, тобто мати відчуття того, що як подивитися на ту чи іншу подію не просто шаблонного типу, що ну треба якось там масово відзначити. Ні, зробити це цікавий, незвичний твір. Завжди підвищувати планку та не зупинятися на досягнутому. Такі життєві принципи Сергія Проскурні пам'ятатимуть його друзі. У мене завжди були, пригадуються сварки, бо я, як правило, відповідав за фінансову частину. Він завжди їх перевитрачав. І завжди треба було знаходити кошти на це. І завжди ми ледве-ледве затикали ті його мистецькі потреби, мені вижартували з того. Ну, який ж там ти спустися на землю трошки, не літай в космосі. Треба літати в космос. Треба бажати більшого. І треба, власне, творити українську культуру. І поза професійними рисами згадують його людські якості. Сергій, він міг, спілкуючись з кожною людиною, відчути, що за твоєю посмішкою і за твоїми яскравими очима ще є щось глибше. І для мене це найцінніше. Він вмів дружити і вмів цінувати кожну людину, яка траплялася на його шляху. Саме Сергій Проскурня, готуючи свій проект «Наш Шевченко», записав під час Революції Гідності кадри із Сергієм Нігояном за місяць до його смерті на вулиці Грушевського. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. І саме Сергій Проскурня став автором ідеї «Променів гідності» в пам'ять про кожного загиблого на Майдані. Сам режисер казав, ніхто в роботі не може нав'язати йому свою волю чи бачення творчості. Саме тому вона завжди виходила свіжою, незвичною і викликала зацікавлення. Там, де віночки і хліб на рушнику, це не моє. Себто я не проти хліба на рушнику, але я проти пластмасових віночок. Ну, от власне. Петро Троць, Анна Несевра, 5-й канал.